Шоста перемога на професійному ринзі. Кримський татарин Артур Зіядінов переміг досвідченого мексиканського боксера. Нинішній бій виявився не з легкий. Суперник відчайдушно оборонявся та витримував потужні удари Артура. Однак кримський татарин виявився більш підготовленим. Тепер на Артура чекають цьогорічні ще 2-3 поєдинки. А після цього боксер сподівається, що до кінця року йому вдасться боксувати за титул молодіжного чемпіона світу. Артур Зіядінов, незважаючи на молодий вік, рішуче заявив себе в любительському спорті, став чемпіоном України та бронзовим призером чемпіонату Європи. Зараз професійно тренується у Канаді, далеко від батьківщини. Однак на кожен бій виходить із кримсько-татарською тамгою. Хочу передать слова благодарности всем тем, кто за меня переживал, болел. Спасибо вам большое. Çok sağ olunuz. Дуже дякую. Мне очень приятно, и меня это очень мотивирует на дальнейшие победы.